Планую теплу підлогу. Цікавить ваша думка про внутрішній підлоговий конвектор біля великих вікон в підлогу і виходу на терасу. Чи краще зробити менший крок теплої водяної підлоги біля виходів? Кажуть, що з конвекторами не будуть запотівати вікна, фініш, плитка, дякую. Ну, кажуть, що і курди доять. Друзі, багато що кажуть. Значить, вікна будуть запотівати чи ні, буде залежати від декількох факторів значить, У нас є з вами вікна. Перший момент це наявність вентиляції. Якщо у вас в будинку правильно сформована природня вентиляція або присутня примусова вентиляція, це значить, що вологість повітря вона буде нижчі. Чим нижче нижче вологість повітря, тим менше вирогідність конденсату. Яка у вас вентиляція? М? питання Друге. Якщо це примусово вентиляція, вентиляційні решітки можуть направлятися вниз. Або там можуть стояти фанкейли. Наприклад, у вас тепловий насос, стоїть фанкейл, і фанкойл дує вздовж вікна і тим самим підсушує. Тобто, поток повітря. Як він дме. Третє. Третє це як ви експлуатуєте будинок. Тому що якщо це е, у вас, наприклад, велика кімната немає кухні, або це з кухні, але над кухнею стоїть гарна витіжка, котра забирає пару, то вологість менше. Тому питання планування. Четверте. Якої якості у вас вікно? Справа у тому, що гарне вікно коштує доволі дорого. Це 450-700 доларів метр квадратний. Угу. Розумієте? Тобто, якщо у вас велике вікно в підлогу, залежить від того, якої висоти склопакет. І звідси буде коштувати метр квадратний з його монтажу. Далі, якість скла, заповнення газом камер, скільки камер? Дві чи три. Тому що вікно у вас може бути склопакет від 0,7 до 1,4 на сьогоднішній день. А це питання вартості і питання температури скла. Зрозуміло? Чим, кла... Чим краще вікно, тим вище температура скла. Тобто пакет. Який? П'яте. Куди дивиться вікно? Дивиться на південь. На північ це також впливає. Якщо це південь і у вас, наприклад, звичайна енергозберігаючий, у вас буде в будинку спікотно. Тому вам дадуть пораду поставити мультифункціонал, котрий має зеркальний ефект і буде відбивати світло, воно буде менше взимку нагріватися. Здогадалися. Да? Тобто, якщо звичайне скло, воно навіть від сонця е на південній стороні внутрішня поверхня вона буде тепліша. Якщо це мультифункціонал, то, звісно, ми відбиваємо частину тепла взимку. Але мультифункціонал і гарний склопакет в цілому дасть кращий показник, тому що ви можете витягнути на 1,4. Звичайним склом ну, це один ну, 0,7. Ви може більше і не витягнете. От. Але е, свєс є свіс, нема свісу даху, оскільки сонце потрапляє і так далі. Тому архітектура, так скажемо. Тому що це направлення по сторонах світла і так далі. Шосте: ми спускаємось трошки нижче, доходимо до ваших конвекторів. Конвектора є пасівні і активні. Активні ті, що мають вентилятор. Тобто вони підхоплюють повітря, пропускають через е, пластинки, через систему конвектора і підігріваючись, обдуваючи скло, викидаються наверх. Або пасивні Пасивні вони мають більший розмір, але зате вони не шумлять, вони не не смокчуть пил і бруд. Як активні, але вони, от із-за того, що у них більша товщина, їх треба одразу планувати. Тому що активні вони мають меншу товщину, а ті мають більшу товщину. І тут виходить так, якщо у вас висота скла, два поверхи, тобто двойне, двойне світло, а зараз це теж модно, роблять. А внизу у вас пасивний конвектор, повірте, толку від нього буде небагато. Розумієте? Тобто, якщо у вас одноповерховий будинок, да, там 2,70, ну, максимум 3 метри це вікно, ну так, пасивний ще якось там абдує, якщо ви дасте туди гостру температуру, підвищену температуру. Але якщо у вас тепловий насос, ви сильно високу температуру туди дати не зможете. Ну, 40 градусів, ну, 50, все. Для пасивного це може бути замало. Тому тут питання комбіноване. Розмір скла. Чим більше скло, тим більше тепловитрати, тим нижча температура поверхні буде і так далі. Тобто розмір і тип конвектора. Сьоме. Сьоме ми підходимо з вами до того, що дійсно, якщо ви купуєте дуже дороге скло, Дуже гарний склопакет, він не дуже великого розміру, то в такому випадку, що пасивний конвектор, що підлога з більш частими вкладанням труб, вони ну десь будуть те на те. Тому що, коли гарне скло, воно має вищу температуру на внутрішній поверхні. Таким чином на ньому конденсату не буде. Тобто, сьоми. Так, Ну воно десь воно дублюється, так скажемо навіть. да тобто У нас є підлога, тепла підлога і комфортна підлога. Тобто, що що, що це означає? Комфортна підлога це температура 24-25 градусів, Все. а тепла підлога може бути 28-30 градусів. Є різниця. Є, звісно. І якщо у вас комфортна підлога, наприклад, у вас примусова вентиляція і комфортна підлога, або радіатори і комфортна підлога, толку від того, що ви покладете чаші труби, вона невелика. Але якщо у вас підлога тепла, саме котра зрахована на підігрів, тоді так. Тобто система опалення. А тепер скажіть мені, от всі ці фактори вони впливають на те, буде у вас конденсат на вікні чи не буде конденсату на вікні? Що мені вам відповісти з приводу вашого конвектору? Угу. Брешуть. Так, брешуть. Тому що питання комплексне. Так, один із варіантів це конвектор. Але якщо у вас гарний склопакет, за котрий ви відвалили гарну купу грошей, навіщо вам конвектор? Щоб там бруд збирався чи що? Зробіть тоді просто частіше змійку і на цьому все, і достатньо, і немає ніякого конденсату. Або якщо у вас примусово вентиляція, направте поток повітря на склопакет, обдувайте його. Якщо ви будете його обдувати, або зверху вниз, або знизу вверх, ну, забираючи повітря, наприклад, да, біля цього скла, ви також вирішите питання конденсату. Його також не буде. Зрозуміло? Тепер з приводу виходу на терасу. Друзі, ну вам достатньо бути більш уважними, і ви побачите, що коли люди ходять через порог туди-сюди, отут збирається бруд. І якщо ви ставите конвектор в зоні проходу з вулиці в будинок, то у вас цей бруд буде осипатися в ваш конвектор постійно. Тому я би такого взагалі не робив. Тобто в зоні проходу, там де люди ходять туди-сюди, я би конвектор точно не став. Ну ви замахайтесь його чистити просто-напросто. Все, будь ласка.